100 років тому Генрі Форд сказав про Model T, що цей продукт вразить ринок наче блискавка. І сьогодні його слова звучать особливо актуально в контексті електрифікації бренду. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а це український дебют електричного Ford Mustang Mach-E. Безперечно, це найяскравіша прем'єра в лінійці Форда за останні роки. І тепер дилерам буде що показати клієнтам на фоні зростання попиту на електромобілі. За 60 років свого існування Mustang став найбільш впізнаваним брендом в історії автомобілів. Його навіть було визнано найпопулярнішим спортивним купе у світі. І тепер Форд вирішив розширити лінійку моделей з легендарним скакуном на емблемі та створити SUV зі спортивним характером, який при цьому не шкодить екології. Mustang Mach-E – це знакова для Форда модель, адже це перша повністю електрична машина бренду, яка з'явилася, до речі, в Америці в 2019 році. А вже за 2 роки дебютувала у Європі, де на неї чекали з нетерпінням. Адже тільки в 2021 році європейці придбали 23 тисячі ось таких автомобілів. Безумовно, зараз найкращий час для офіційного дебюту Mach-E в Україні, тому що ринок електрокарів росте шаленими темпами. У 2023 році українці придбали втричі більше електричок, ніж у 2022-му. Взагалі, для мене Mustang – це більше, ніж успішне купе чи ікона маскл-карі. Фактично, з Mustang'ів розпочиналася моя журналістська історія. Тому що, страшно сказати, в далекому 1996 році я потрапив до групи медійників, яку Віннер возив в Америку, де ми ганялися на Mustang'ах 4-ї генерації в школі легендарного гонщика Боба Бондуранта. Mach-E створено на глибоко доопрацьованій платформі Куги, але при довжині 473 см Mustang довший за бензиновий кросовер на 20 см. І за пропорціями він ближчий до оригінального купе Mustang, хоча і значно вище посаджений, бо має кліренс 147 мм. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Нові авто» застосунок покаже 4 пропозиції на електричний Mustang Mach-E від офіційних дилерів Ford в Україні. Насправді в електрокарі легко впізнається генетика Мустанга. Тому що якщо подивитися в профіль, добре видно ось цей акулячий ніс, довгий капот, короткі звиси, матричні фари, які, до речі, прив'язані до навігаційної системи, вміють вирізати автомобілі на зустрічній смузі, аби не засліплювати водіїв, мають 3 ось цих характерних мустангівських світлодіодних стрічки. Ну і куди ж без легендарного, хоч і трохи видозміненого логотипа у вигляді дикого мустанга. Активні заслінки і решітки зачиняються автоматично, допомагаючи оптимізувати аеродинаміку, або ж відчиняються, коли потрібне додаткове охолодження. На кузові багато декору вкрито чорним глянцем. Цей спойлер ззаду і молдинги на дверях, і накладки на порогах, на арках крил та бамперах.
Відсилки до «Мустанга» є і ззаду. Ось ці широченні плечі типово мустангівські, трисекційні світлодіодні ліхтарі, ну і, зрозуміло, той самий жеребець. Двері багажника мають електропривод і безконтактне відкривання, і в нього входить 402 літри. Але якщо скласти спинки, то вийде вже 1420 літрів. Але це не єдиний багажник, тому що є ще один спереду. Так він невеликий, тільки 81 літр, зате виконаний у вигляді пластикової ємності із дренажем. Тобто тут буде зручно перевозити брудне взуття чи, наприклад, мокре спорядження. Для Mustang Mach-E доступно 6 кольорів металік. Мій фаворит – блакитний Grabber Blue. Хоча і червоний Lucid Red виглядає ефектно. Мустанги пропонуються в Україні в єдиній комплектації преміум. Це означає, що їх взуто в легкосплавні диски з шинами 225-55R19. І через ці диски дуже добре видно червоні гальмівні супорти Brembo на передніх колесах, навіть чотирипоршневі. Завдяки відсутності традиційних ручок профіль сприймається дуже аеродинамічним, а двері відчиняються завдяки натисканню кнопки, яка називається e-latch. І чим Mach-E вигідно відрізняється від аутентичного купе, це, звичайно, зручністю посадки, адже кросовер на 25 сантиметрів вищий. І що в салоні в першу чергу привертає увагу наче магнітом, це, зрозуміло, ось цей величезний 15,5-дюймовий сенсорний екран на центральній консолі за розмірами чимось нагадує монітор звичайного комп'ютера, тільки який розвернуто вертикально. Просунута мультимедійна система Sync 4 розпізнає голосові команди і бездротовим способом з'єднується з Android Auto та Apple CarPlay. У монітора є величезна фізична ручка регулювання, до якої, в залежності від обраної функції, на екрані домальовується ефектна шкала. Цікаво, що програми, якими ви часто користуєтеся, з'являються на екрані одразу після запуску автомобіля. Зрозуміло, що на такому величезному екрані дуже виграшно виглядає картинка з камери огляду на 360 градусів. А щоб не заблукати в такому складному і великому меню, можна скористатися цифровим посібником водія. Зрозуміло, що можна також впливати на темперамент Mach-E, тому що у нього є три різних режими. Щоденний режим називається Active, також є режим Whisper, це комфортні налаштування, де встановлено максимально обережні налаштування системи контролю тяги і стабілізації. І є третій спортивний режим їзди, який називається Untamed, тобто неприручений, а з максимально загостреними реакціями педалі газу і керма. У водія є свій окремий екран, це 10,2-дюймова цифрова панель приладів. Мобільний можна зарядити на бездротовому полі потужністю 15 Вт. А за музику в салоні відповідає аудіосистема Bang & Olufsen на 10 динаміків, характерною рисою якої є величезний саундбар, який розтягнувся на всю ширину салону. І кермо, і передні крісла мають підігрів. Салон обтягнуто шкірою. Вона штучна, але це швидше данина еко. Крісла водія та переднього пасажира регулюються у 8 напрямках, і у обох є підтримка поперека. Ззаду вдосталь місця, і, на щастя, завалений купеподібний дах не тисне на маківку. Просунутий круїз-контроль Ford Copilot 360 Assist 2.0 має функцію зупинки та старту. Автопілот має камери, які спостерігають за обличчям і концентрацією водія, і, відповідно, не просить драйвера триматися за кермо. Серед електроніки є цікава система активного маневрування, яка допомагає об'їжджати машини, що раптом зупинилися, та система виявлення зустрічного трафіку при повороті наліво. А
А тепер переходимо до того, що технічно відрізняє Mach-E від інших мустангів. Адже українська комплектація преміум має на увазі, що електрокар йде з двома електромоторами сумарною потужністю 269 кінських сил і акумуляторною батареєю на 75 кВт-годин. Літій-іонну батарею розташовано в підпіллі між осями для низького центру мас, що сприяє кращій керованості і стійкості мустанга. Батареї, перевірені при морозах мінус 40, закріплені у водонепроникному корпусі, оточені захистом від пошкодження під час аварій. АКБ живить два електродвигуна, які видають у обертельний момент 580 ньютон-метрів. І виробник каже, що Mach-E дарує більший кайф від їзди, ніж звичайний мустанг. Адже максимальна тяга мотора доступна вже за пів секунди після натискання на акселератор. До речі, Mach-E має функцію, яка дозволяє керувати розгоном і уповільненням тільки за рахунок однієї педалі газу. А електропідсилювач працює з короткою рейкою, що дає точність і швидкість реакції керма. До того ж, така повнопривідна трансмісія може гнучко дозувати кількість тяги на кожному з моторів – від 0 до 100%. В результаті динаміка непогана. На розгін до сотні Mach-E витрачає 6,3 секунди. Хоча показник максимальної швидкості не зашкалює і обмежений на позначці 180 км на годину, що є доволі типовим для багатьох електрокарів. Цікаво, що навігаційна система розраховує запас ходу в залежності від рельєфу, через який прокладено маршрут. При цьому запас ходу для різних водіїв, зареєстрованих під різними профілями, може відрізнятися через різний стиль їзди. Кожен порт заряджання Mustang Mach-E має світлодіодне кільце, такий собі індикатор заряду батареї. Від потужної зарядки на 115 кВт Mach-E здатен зарядити батарею з 10 до 80%, усього за 38 хвилин. А від домашньої розетки запас ходу росте на 14 кілометрів за одну годину зарядки. Тобто потрібно більше 7 годин, щоб зарядитися до 80%. Краще встановити настінний блок Ford Connected Wallbox, який дасть 62 кілометри за годину і дозволить зарядити батарею за 5 годин і 40 хвилин. Mach-E у єдиній українській комплектації преміум коштує 2 мільйони 43 тисячі гривень. Фактично стільки ж коштує BMW i4, який не є кросовером, а просто ліфтбек. Якщо ж подивитися на BMW iX3 чи Mercedes EQC, то вони вже значно дорожчі. Фактично це цінник неофіційної Tesla Model Y, пригнаної із Європи 2022 року випуску, але позбавленої будь-якої гарантії, на відміну від Mustang Mach-E. Гарантія на електричний Mustang становить 2 роки без обмеження пробігу. Так, це менше, ніж на моделі з двигунами внутрішнього згоряння. З іншого боку, гарантія на АКБ становить 8 років або 160 тисяч кілометрів. Наостанок тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».